Комунальні платежі зростають у ціні чи не щодня. Ціни на газ просто космічні. Як зберегти в помешканні тепло, при тому заплативши адекватні гроші? Чи як зекономити на опалювальні у зимовий період? Відповіді тернополян у сюжеті. Взагалі я не економлю на опалюванні, адже я проживаю в гуртожитку і, в принципі, там економити не дуже виходить. Як включать опалення, так воно і є. Менше палимо. Іншого виходу я не бачу. Газ значно подорожчав. Чи, можливо, є ще якісь методи, які можна зекономити кошти? Думаю, що ні. Тільки менше опалювати хату. Економити тільки на тому. А інший виход? Я не знаю. Мабуть, треба ліміт збільшувати. Ліміт показників? Так, так. А так 200 кубів – це дуже замало. Треба все ж таки більше. На не стараюся виключати, бо добре накриваємося теплою ковдрою, то на не стараюся виключати. Ну, а так в день треба палити, бо замерзнемо. Можливо, є якісь там технології, коли ви утепляєте балкон, утепляєте квартиру, ще якимись методами? Технології які? Стараюся провітрювати вікно, то котел виключаю, туди провітрюю на 15 хвилин, туди вже все наново закриваю, щоб дурно тепло не виходило. Ну, а так, яких технологій? Вікна поміняла і все, і так економимо. Можна сказати, в нас зараз треба, напевно. Так, не економимо, тому що малі діти. А зараз, напевно, що будемо економити в зв'язку з такими тарифами в країні. Яким чином можна зекономити під час опалювального сезону? Зробити нормальні вікна поставити. Ну, та й вікна, напевно, що велику грають роль. Ну, і хто як може і чим може в наш час. Вікна пластикові маємо, котел стоїть, напевно, температуру. Все. Чи є, можливо, ще якісь технології? Можливо, утеплення балкону, дуйка, ще щось? Утеплення балкону – це само собою. Утеплення балкону пішло, стіни ми не утепляли, але шпарин нема, не видуває. Ну, звичайно, економимо. Яким чином можна зекономити? Ну, на вечір виключаємо, у нас індивідуально виключаємо котел, тому що щоб ввечері краще було дихати, легше, свіже повітря. Можливо, ще утеплення балкону, ще якимось чином? Ну, звичайно, балкони ми вже давніше утеплили, вікна переставили. У нас центральне опалення, як економимо, напевно, так як всі. У нас на батареях є отражателі такі, ми клеїмо, потім утеплюємо балкони. І все. А електроприбори ми не включаємо, тому що у нас дом дуже добре опалюється. Нам досить тепла, вистачає, все добре. Ну, стараюся економити. Яким чином можна зекономити кошти? Якщо на індивідуальному, то перекривати воду, звичайно, коли вас немає вдома. Там, я стараюсь дивитися, щоб вона даремно не витікала, там, коли зуби чистиш, чи там миєш посуд, теж це все контролювати. А так, щоб повністю відключати чи не опалювати, як таких конкретних методів, то, на жаль, ні. Як оцінюєте сьогоднішні кошти, які сплачують за комунальні послуги? Ну, саме на газ заплатила цього місяця дуже багато. І, ну, звичайно, це порівняно з зарплатами, які нам платять держава, то це нереально. Нереально, люди мусять шукати якісь додаткові заробітки, щоб нормально могти проплачувати. Так не має бути.